У 2014 році подавати документи можна буде максимум у 5 вищих навчальних закладів на 3 спеціальності в кожному. Абітурієнти матимуть можливість подавати заяву як в паперовій, так і в електронній формі. Мінімальна кількість балів потрібна для вступу – 124, для профільного предмета – 140. Але за вищим залишається право конкурсну планку у вигляді балів піднімати. Складати ЗНО можна максимум із 4 предметів. Вже незадовго майбутнім абітурієнтам треба буде остаточно визначитися зі спеціальністю, бо з 3 січня розпочнеться реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Потрібно буде зайти на сайт чи регіонального центру, чи українського центру, завантажити програму реєстрації і далі за тою програмою здійснити всі потрібні дії, роздрукувати заяву, реєстраційну картку, заповнити її, відправити до регіонального центру, не забувши вкласти копію свідоцтва про народження або паспорта, 2 фотокартки розміром 3×4 см, ну і, звичайно, вказати перелік предметів, на які буде, з яких хоче абітурієнт пройти тестування. Зможуть абітурієнти скористатися при вступі і бонусними балами. Як і раніше, додаткові бали отримують вступники, нагороджені дипломами 1, 2 та 3 ступеня, які отримують відповідно 50, 40 та 30 балів. Абітурієнти, які в рік вступу успішно закінчать підготовчі курси вищого навчального закладу, зможуть отримати до 20 додаткових балів. А також вперше за роки проведення ЗНО у 2014 році особам, які мають найкращі інтелектуальні досягнення, будуть додатково нараховані 70 балів. Проте, хто саме може претендувати на найвищий бонус і за якими критеріями оцінюватимуть найкращі інтелектуальні досягнення, наказ міністерства не пояснює. Буде визначена сотня таких найбільш заслужених дітей, які досягли тих чи інших знань. Це міжнародні олімпіади, міжнародні конкурси, міжнародні змагання. Можна здати на 124 бали, плюс 70, це буде 194. От вам і буде високий результат, і він буде далеко більше, ніж той, хто щоденно навчається в школі і ще додатково для того, щоб здобути такий результат. Які зміни будуть у 2014 році у самій процедурі проведення ЗНО, ще невідомо. Найближчим часом її умови має оприлюднити Український центр оцінювання якості освіти.